Ось так мешканці Заводського району переходять дорогу з однієї сторони на іншу. По вулиці Павлокічкаська ділянку цю давно не ремонтували. Близько 30 років не міняли і рейки на трамвайному переїзді. Після дощів тут постійно великі калюжі. Люди кажуть, давно скаржились на стан дороги та відсутність ливневок. Тут завжди було води повно, лужи. І теж було неудобно переходити, якщо... улучшають условия, то нужно потерпеть і неудобства. Тепер тут тривають ремонтні роботи. В першу чергу комунальники поміняють рейки, ґрунт забетонують, потім обладнають зливові каналізації. Переходи стануть безпечними та сухими, обіцяють підрядники. В процесі виконання робіт виникла необхідність. То, що не предусмотрено проєктом, говорю, це водоотведення от з цього участка дороги, там, де завжди стояла вода. То есть реакцию на жалобы местных жителей, руководство заказчика пошли навстречу. Задача в этом году до 15 декабря, до конца, так сказать, бюджетного года эти работы выполнить, доделать и отдать перекресток дальше в эксплуатацию. Ремонт цього переїзду коштував місту майже 1,5 мільйона гривень. Зараз новими рейками вже їздять трамваї. В райадміністрації кажуть, у наступному році продовжать ремонт трамвайних переїздів. Вікторія Біла, Дмитро Пришелець, телеканал Z.